Жлоби японські не дали нам солярки. От. Отак от все сухенько виглядає. По перший раз заглох, а тепер залили ось сюди 100 грам солярки. І тепер будемо запускати обратно. Пісня! Пісня! Отак ось рівнесенько робить. Ти пісенько, не дивни. Так повинен працювати трактор. Отакий красунчик із боковим циліндром. Зараз навісочку накинемо. І завтра люди вже їдуть його дивитися. Кого цікавить ще такі маленькі трактори? О, ану, світомузика. Та ти що, можна вже вискакувати на трасу на раллі. Ану, давай передній слід.